Вітаю! Я Оксана Дорошенко і сьогодні пропоную вам розглянути деякі питання українського правопису. Тримаю у руках книгу, яка, сподіваюсь, стане настільною книгою багатьох українців, тому що питання українського правопису є сьогодні досить актуальним. До цієї інформації можуть долучитися учні 6-го, наприклад, класу та й випускники для написання ДПА чи у підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання. І хоч, можливо, ви знаєте, що цього року та й на наступні кілька років ще не буде питань з українського правопису в тестових завданнях, але ж ви будете мати можливість писати власне висловлення і якраз використовувати вже саме за новим правописом написання слів, це буде дуже доречно. Також цю інформацію можуть використовувати батьки, вчителі і кожен з нас, кожен українець, який хоче бути освіченим, грамотним. Тому пропоную вам розглянути саме сьогодні правопис складних слів. Які слова називаються складними? По-перше, це слова, в яких є два і більше основ. І як утворюються ці слова? Хочу сказати про те, що складні слова можуть утворюватися за допомогою сполучних голосних чи без них. Розглянемо спочатку сполучні голосні. Літера О, звук О, ми можемо писати для з'єднання першої частини, яка закінчується на приголосний твердий. Наприклад, важкоатлет, чорнозем, гірничо-промисловий, водохрестя. Звертаю увагу на правопис цього слова. Назва свята водохрестя пишеться з великої літери. Якщо перша частина складного слова закінчується на приголосний м'який, то варто писати знак м'якшення О. Наприклад, середньовіччя, синьоокий, середньодобовий. Також можуть бути єднальні голосні Е. Якщо перша частина складається, закінчується на приголосний м'який, наприклад, бурелом, від слова буря, м'який Р, тому бурелом, землемір, земля, землемір. І також графічно ми можемо зображати «е», який графічно показуємо «є». Це, по-перше, на приголосний «який» подовжений. Наприклад, «життєпис» від слова «життя» – «життєпис». «Сміттєзбиральний» – «сміття» – «сміттєзбиральний». «Хімієтерапія». А також складні слова можуть утворюватися і без єднальних голосних. Тому їх перша частина закінчується на приголосний звук. Наприклад, «миргород», «край небо», а також на «ох», що є закінченням родового відмінка числівника 2, 3, 4. Наприклад, «трьохтисячний», «чотирьохмільйонний». Або ж першу основу скорочено до приголосного. «Будмайданчик», «драмтеатр», «завкафедри». Якщо ви помітили, то ці слова – пишуться разом, і щоб їх перевірити, можна поставити питання від однієї частини до іншого. Наприклад, важкоатлет. Атлет який чи атлетика яка? Важка. Будмайданчик. Майданчик який? Будівельний. Драмтеатр. Театр який? Драматичний. Якщо можна поставити питання від однієї частини до іншої, такі слова будуть писатися разом. Тому ми розглянемо сьогодні і інші варіанти, коли складні слова пишемо разом. По-перше, це складноскорочені слова та похідні від них, про які ми вже говорили. Наприклад, адмінресурс, держустанова, елітжитло та інші. Звертаю увагу на правопис слова «святвечір». До цього це слово писалося окремо. Сьогодні новий правопис говорить про те, що «святвечір» слід писати разом. «Вечір який? Святий». Також інші слова – «соцзабезпечення», «спецзавдання», «спортмайданчик», «фармпрепарат», «профспілковий» – пишемо разом. Окрему групу складають слова, першою частиною яких є слова іншомовного походження. Тому слід зазначити ті частинки, які за новим правописом із другою частиною будуть писатися разом. Їх дуже багато, але хочу зазначити, що всі частини іншомовного походження з
у складних словах будуть писатися разом. Це такі частини, як «абро», «авіа», «авто», «аеро», «аква», «алко», «арт», «веб», «геліо», «біо», «нарко», «нео», «пан», «пара» та інші. До прикладу, веб-сторінка. Раніше ми писали через дефіс. Сьогодні веб-сторінка пишемо разом. Гідропарк, євроремонт, поп-музика, пан-американський. Але слід зазначити, що якщо перша частина іншомовного походження буде приєднуватися до слів власних назв або абревіатур, то пишемо через дефіс. Наприклад, «Пан Європа», «Псевдо Фауст». Продовжуємо. В окрему групу я відокремила частини іншомовного походження, які раніше писалися через дефіс. Наприклад, «анти», «віце», «екс», «контр», «лейб», «обер», «унтер». Зараз пишемо разом. «Антивірус», «віце-прем'єр», «екс-чемпіонка», «екс-президент», «контр-адмірал», «обермайстер», «унтер-офіцер». І знову ж зауважимо, якщо ці частинки приєднуються до слів, які є власними назвами, пишемо через дефіс. Наприклад, «анти-дюринг», «екс-Югославія». І ще одна група слів, які пишемо із частинками іншомовного походження. Це слова, які визначають кількість в різних виявах. Наприклад, архі, архи, бліц, гіпер, екстра, макро, максі, міді, мікро, міні, мульти, нано, полі, преміум, супер, топ, ультра, флеш. Будемо писати разом. Наприклад, бліц-опитування, гіпермаркет, супермен. Але слід зауважити знову ж таки, міні-комп'ютер пишемо разом, міні-ЕОМ, де є скорочення, пишемо через дефіс. Супермен пишемо разом, а супер, наприклад, з частинкою ім'ям або прізвищем пишемо через дефіс. Слід зауважити також, що частинка топ не вживається з числівниками, тому не можна сказати топ 10, а замінити, наприклад, 10 найкращих пісень чи 10 найпопулярніших сайтів. Звертаємо на це теж особливу увагу. Але не тільки слова іншомовного походження пишуться із частинами разом. Хочу сказати також про складні слова, першою частиною яких є кількісний числівник, який записаний словом. Наприклад, 25-поверховий – пишемо разом. 70-річчя, 40-річний, 3-відсотковий, 4-місячний. Якщо числівник зазначено, записано словом, пишемо разом. Але якщо числівник записано числом, пишемо через дефіс. Тому 750-річчя, 900-річчя пишемо через дефіс. Також слід зауважити, що складні слова, які утворені з трьох і більше основ, пишемо разом. Автомотогурток, радіоспектрогеліографія, світловодолікування, термогідродинаміка. І до вашої уваги хочу запропонувати найдовше слово в українській мові, яке складається з 30 літер, дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. Пишеться разом. Чим більше основ, значить такі слова пишуться разом. Також слід зазначити, що складні іменники з першою частиною напів полу пиши разом. Наприклад, напівавтомат, напівфабрикат, полукіпок, полумисок. До речі, ви можете бачити його. Полумисок – це глибока тарілка. Пишемо разом. Але не слід плутати слово напів та пів.
Звертаю вашу увагу, що за попереднім правописом слова «спів» писалися трьома способами. Наприклад, «пів яблука» через апостроф, тому що далі починається на «я», «ю», «є», «ї». «Пів Європи» через дефіс, тому що було з власними назвами «півгодини разом». Сьогодні за новим правописом слід зазначити, що якщо слово позначає частину від цілого, тобто половину, такі слова пишуться окремо. Тоді й маємо пів аркуша, пів години, пів міста, пів острова, пів Києва, пів України, пів яблука. Якщо ж слова «спів» позначають єдине поняття, такі слова пишемо разом. Пів аркуш, південь, півкуля, півмісяць, півострів. Щоб легше було визначати, чи це одне поняття, чи це частина від цілого, раджу згадати, що якщо ці слова вживаються в називному відмінку, пишемо разом. Аркуш – називний відмінок, піваркуш разом. Куля – називний відмінок, півкуля разом. Якщо друга частина вживається в родовому відмінку, наприклад, півмісяця кого-чого, пишемо окремо. Півмісяць разом. Якщо ви були сьогодні уважними, у вас є можливість спробувати свої знання, чи гарно ви запам'ятали. Тому пропоную вам зараз словниковий диктант на 12 слів. І ви можете отримати свої перші 12 балів. Пропоную вам взяти ручки і папір і записати 12 слів. І потім перевіримо, наскільки ви були сьогодні уважними. Перше слово. Віце-прем'єр. Свят-вечір. Свят-вечір. Екс-Югославія. Євро-ремонт. Євро-ремонт. Півострів. Пів яблука. Топ-модель. Веб-сайт. Медіа-освіта. Напівфабрикат. Повторюю. Напівфабрикат. 16-поверховий. 16-поверховий. Супер Україна. Останнє слово – Супер Україна. Ну що ж, перевіримо з деякими поясненнями. Віце-прем'єр. Перша частина іншомовного походження пишемо разом. Віце-прем'єр. Свят-вечір. Пишемо разом, бо вечір який? Святий. З великої літери, тому що це назва свята. Екс-Югославія. З власною назвою частинка «екс» пишемо через дефіс. Євро-ремонт. Разом, бо євро – незмінна частина іншомовного походження. Півострів. Пишемо разом, тому що «пів» зі словом в називному відмінку. Пів яблука – окремо, родовий відмінок і частина від цілого. Топ-модель – разом. Веб-сайт – разом. Медіа-освіта – частинка медіа іншомовного походження, тому в усіх похідних від цього слова будемо писати разом. Медіа-освіта – медіа-грамотний, якою б частиною мовою не було це слово. Напівфабрикат – разом. 16-поверховий – звертаю увагу на правопис слово «шість» – 16-поверховий. Супер Україна – через дефіс. Ви мали нагоду отримати свої перші 12 балів. Якщо навіть хтось помилився в якомусь слові,
це вже ваша перемога, тому що ви самостійно її виправили. Бажаю успіхів, і на наступний раз ми розглянемо правопис складних слів, які пишуться через дефіс. До нових зустрічей!